Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В кінці жовтня Національний банк України випустив досить цікавий набір із двох пам'ятних монет – мешканці морських глибин, які продовжують серію «Флора і фауна». Новинка одразу викликала велику зацікавленість як у нумізматів, так і у перекупів. При достатньо великому тиражі набору мені вдалося його придбати лише з другого разу. Але дуже тішить, що придбав я його все ж таки в інтернет-магазині НБУ. І ось цей набір нарешті у мене. Давайте разом детальніше його розглянемо. Тож швидше тисніть вподобайку під оглядом та кнопку підписатись та починаємо. Україна – держава з багатою природною спадщиною, що охоплює різноманітні ландшафти – від степових просторів і гірських масивів до морських берегів. Її південні кордони омивають два внутрішніх моря – Чорне та Азовське, які є важливими об'єктами світового значення, що забезпечують біорізноманіття прибережних територій, впливають на регіональний клімат, слугують водними транспортними артеріями країни та є джерелом цінних природних ресурсів. Набір із двох пам'ятних монет присвячений унікальним представникам морської фауни Чорного та Азовського морів, невід'ємній складовій природної спадщини України. Чорне та Азовське моря відіграють важливу роль у збереженні біорізноманіття регіону, підтриманні екологічної рівноваги та забезпеченні економічної стабільності держави. Серед багатьох мешканців цих водойм – рак-самітник або Діогеніус пугілатор та бичок-кругляк, також відомий як Неогобіус меланостомус. Види, що слугують біоіндикаторами стану морського середовища та є важливими елементами морських екосистем. Цим набором з двох пам'ятних монет Національний банк України хоче привернути увагу до проблеми збереження морів, нагадати про відповідальність людства за охорону природних ресурсів і підкреслити значення морської біоти у формуванні екосистеми України. Чорне море – одне з найбільших внутрішніх морів світу площею близько 422 тисяч квадратних кілометрів. Його гідрогеологічна структура є унікальною. На глибинах понад 150-200 метрів формується безкиснева зона, насичена сірководним, де мешкають лише деякі види мікроорганізмів. Водночас у верхніх шарах акваторії життя буяє. Тут виявлено понад 5,5 тисяч видів живих істот, серед яких дельфіни, численні види риб, молюски, ракоподібні. Особливо наукову та екологічну цінність у цьому біорізноманітті має рак-самітник, латиною Diogenes pugillator, ракоподібний із м'яким тілом, яке він захищає, заселяючись у порожні черепашки молюсків чи мушлі. Час від часу в процесі зростання рак-самітник мусить змінювати свою оселю, що свідчить про високий рівень його адаптивності. Цей вид вважається біоіндикатором чистоти морського середовища. На аверсі монети, присвяченої Чорному морю, зображено стилізований абрис Чорного моря з прилеглою територією України, виконаний у вигляді рельєфних горизонтальних ліній різної довжини, що імітують морські хвилі. Угорі праворуч розміщено малий державний герб України, під яким зазначено напис «Україна». Унизу по центру розташовано номінал 5 з графічним знаком гривні, рік карбування монети 2025, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У нижній частині композиції півколом розміщено написи «Чорне море», «The Black Sea». На реверсі монети зображено рака-самітника, елемент оздоблення кольоровий друк, у типовому біотопі, на кам'яністому дні з черепашками та уламками мушель, що характерні для прибережної зони Чорного моря. Угорі півколом розміщено напис «Diogenes pugillator», унизу рак-самітник. Азовське море наймілкіше, середня глибина близько 8 метрів, та одне з найтепліших морів світу з площею приблизно 39 тисяч квадратних кілометрів. Розташоване на південному сході України, воно з'єднане з Чорним морем Керченською протокою. За показниками рибопродуктивності Азовське море перевищує Чорне у 40 разів, а Середземне у 160 разів, що робить його унікальним об'єктом світового рибного господарства.
Характерним представником фауни Азовського моря є бичок-кругляк, латиною Neogobius melanostomus, донна риба, що мешкає на черепашково-піщаних і кам'янистих ґрунтах. Вона здатна адаптуватись до різного ступеня солоності води, має характерну темну пляму на спинному плавці, а самці під час нересту набувають майже чорного забарвлення. Вид має промислове значення та є важливим кормовим ресурсом для хижих риб, зокрема осетрових. На аверсі монети, присвяченої Азовському морю, у центрі композиції розміщено стилізований контур Азовського моря з прилеглою територією України, виконаний у вигляді рельєфних горизонтальних ліній, що імітують морські хвилі. Угорі праворуч розташовано малий державний герб України, під яким горизонтально зазначено рік карбування – 2025, а вертикально напис «Україна». Унизу монети розміщено номінал 5 з графічним знаком гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У нижній частині композиції півколом розміщено написи «Азовське море» та «The Sea of Azov». На реверсі монети зображено двох бичків-кругляків, елемент оздоблення кольоровий друк, у природному середовищі. На піщано-мулистому дні серед кам'янистих уламків і водної рослинності. На передньому плані зображено кладку ікри, що акцентує увагу на репродуктивній функції виду та його екологічному значенні. Угорі півколом зазначено напис «Бичок-кругляк», а внизу «Neogobius melanostomus». Монети мають абсолютно однакові фізичні параметри. Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 50 тисяч наборів. Під час продажу наборів в кінці жовтня та на початку листопада Національний банк України реалізовував їх за ціною 447 гривень. Після першої ітерації продажів вартість наборів на аукціонах була біля 1800-2000 гривень, що майже в 4 рази дорожче від початкової вартості. Чорне та Азовське моря – це не лише водні природні ландшафти, а й складні екосистеми, що потребують системного захисту. Цей набір пам'ятних монет є своєрідним нагадуванням про збереження морської спадщини нації, важливість відповідального ставлення людини до природних ресурсів, необхідність підтримки природоохоронних ініціатив та підвищення екологічної свідомості громадян з метою збереження цих унікальних акваторій для майбутніх поколінь. Діліться в коментарях до огляду вашими враженнями від новинок, пишіть, чи вдалося вам їх купити та чи взагалі він вас цікавить. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!